Низькі темпи будівництва, вигідні умови, якість та надійність – це те, що спонукає вінничан обирати міську програму «Муніципальне житло». Цього року на Поділлі зводять черговий будинок на 105 квартир. Будувати його почали ще в квітні. Зараз роботи в самому розпалі. Вартість квадратних метрів – так, і місце розташування будівництва, певно, саме більше. Тому що вартість і місце тут дуже добре співпали. В принципі, доступно для працюючого населення, який працює на державних роботах, можуть взяти. Вартість квадратного метра в будинку – 16 900 гривень. Одна з найнижчих цін у місті. І вона не змінюється протягом усього періоду будівництва. Не тільки вартість матеріалів впливає на здорожчання. Це складова, одна з складових. Є також загальновиробничі витрати, які не пов'язані з будівництвом. Наприклад, виконроб, який постійно буде задіяний на цьому об'єкті, там, адміністративна частина того чи іншого підприємства. Це все витрати, які пов'язані з будівництвом, але не напряму вони вкладаються в будівництво. Тому чим більше часу, чим більше місяців, тим дорожче будівництво. Тому роботи виконують швидко та якісно. Процес будівництва під контролем міської ради. Ввести муніципальний будинок в експлуатацію планують у 2022 році. Багатоповерхівка матиме 2 під'їзди і підземний паркінг. Зі 105 квартир 75 розподілили за квотами для різних категорій населення. Найбільша квота 75 квартир віддана була медикам та освітянам, які отримують тут в цьому житловому будинку 33 квартири. В цьому будинку також отримали інші категорії людей – житло, це атовці, 8 учасників АТО ОС, також 6 людей, які мають першу-третю групу інвалідності. Також тут є 3 молоді сім'ї і 1 багатодітна сім'я. Решта – це ті категорії, які відносяться до бюджетної сфери. Програма «Муніципальне житло у Вінниці» діє уже 12-й рік. За цей час збудовано 10 багатоквартирних будинків. Програма «Муніципальне житло» з кожним роком стає все популярнішою. Цьогоріч заявки на участь подали майже 500 бажаючих. Беззаперечний лідер 7-й рік поспіль. Вінницю знову визнали найкомфортнішим містом України. Усе через її гарні тротуари і дороги, розвинену транспортну інфраструктуру та промисловість, екологію, освітлення і ще низку факторів. Звісно, лідером є Вінниця, яка традиційно очолює цей рейтинг. Я не буду вчергове говорити, чому Вінниця в нас є містом номер один. Всі ми це знаємо, хто був у Вінниці, не дасть збрехати. Дійсно, міська влада, попри, я ми вже завжди говоримо, попри роботу з інфраструктурою, з комунальною сферою, вона працює з мешканцями. Це важлива історія, ми говоримо, комунікація з мешканцями міста має значення, яким чином цю історію донести до громадян. Представили і результати опитування від компанії InfoSapiens, яка вимірювала імідж міст. І збирала дані не від населення, а від підприємств. Серед індексів конкурентноспроможності були такі критерії, як можливість започаткувати бізнес, відкритість і підтримка міської влади, безпека ведення справи та антикорупційні ризики. І Вінниця знову в топі кращих. Бачимо, що міська влада, яка створює гарні умови для мешканців, вона створює, ну, переважно, в більшості випадків, вона створює і гарні умови для бізнесу. Тому що бізнес – це, власне, податки, на які розвивається місто. У Києві під час оголошення всеукраїнського рейтингу були присутні мери різних міст. Сергій Моргунов, говорячи про перемогу, зазначив, що робитиме все, аби вінничани пишались своїм містом. До того ж, нині міська команда має додаткові виклики – покращити життя усіх 8 приєднаних територій, котрі стали вінницькою громадою. Ми що почали? Ми в першу чергу в цьому році визначили всі питання соціальної інфраструктури,
амбулаторії сімейного лікаря, дитячі садочки, школи і так далі, там, де необхідно, можна було в перший рік зробити швидко якісь там зміни, там, умовно, косметичний ремонт, там, обладнання і так далі, ми це зробили. На слідуючий рік переходимо до більш таких капітальних питань, видатків. Транспортне забезпечення і соціальне надання послуг віддалених робочих місць, адміністративних послуг на території цих громад. Тобто, щоб зразу люди відчули, ну, що вони не дарма, будемо так казати, їх приєднали до міста Вінниці. Хоча цей процес, ну, я думаю, для того, щоб їх підтягнути під стандарти міста, любого обласного центру, ну, не менше 5-10 років потрібно.